Миколаєвець Юрій приїхав на Мішковське кладовище власним транспортом. Чоловік говорить, про небезпеку знає та намагається бути обережним. Страшно, там в одному смотри, но в бур'яні ти можеш щось і не побачити. Я 2 роки тут не був, тому хоча б раз треба прийти порядок навести. Підлоги головне смотрити, щоб ніяких тут не було сюрпризів. Як комунальне підприємство, звісно, ми намагаємося прибирати, ми дивимося, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Але внутрі секторів ми не можемо прибирати, ми не можемо кожну могилу подивитися. Тому людям треба бути дуже уважними і обережними, коли вони почнуть тут прибирати на комунальні дні. Найбільше вибухонебезпечних предметів досі знаходять на Мішковському та Балабанівському кладовищах. Наші співробітники кожен день прибирають, кожен день знаходять, буквально кожен день, знаходять якісь предмети, які є небезпечними. Ми визиваємо співробітників ДСНС, вони оглядають, ізимають, не лишають вони на місці, забирають це все. Ми звернулися до Міністерства надзвичайних ситуацій з проханням, щоб вони розмінували і провели обстеження наших кладовищ. Але через те, що, наприклад, це кладовище 160-200 гектарів, це 100% зробити, це неможливо. Всі 14 кладовищ Миколаївської громади відкриті для відвідування щодня, сказав директор комунального підприємства Сергій Василега. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв.